МОЗ повідомляє, станом на ранок 14 серпня в Україні 87 872 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 2011 летальних, плюс 19 за добу. 46 797 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 1732 нових випадків. Серед лідерів поширення – Львівщина – 11 658, місто Київ – 10 160, Рівненська область – 7 326. За добу виявлено 71 новий випадок COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 6080 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 768 з яких медичні працівники, 333 дітей. Закарпатська область досі п'ята в Україні за загальною кількістю випадків. Найбільше випадків зафіксовано в Ужгороді – 1020, у Тячівському районі – 655, в Мукачеві – 529, на Іршавщині – 490, Хущині – 448, 402 на Міжгірщині, 390 на Виноградівщині, у Рахівському районі – 374, 375 на Мукачевщині, на Ужгородщині – 363, 345 випадків на Перечинщині, 285 на Свалявщині, 197 на Воловеччині, 150 у Великоберезнянському районі та 57 випадків інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом у Виноградівському районі – плюс 22, в Ужгороді – плюс 13, в Перечинському районі – плюс 12. Загалом 2645 людей, 34 за добу, із підтвердженим коронавірусом одужали. Станом на ранок 14 серпня в області проведено 55 044 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 1013 тестів за добу. Уряд знову змінив правила в'їзду в Україну з-за кордону, залишивши, зокрема, один критерій для визначення іноземної країни як держави зі значним поширенням COVID-19. Про це йдеться в постанові уряду від 12 серпня. Отже, державою зі значним поширенням коронавірусу тепер є така держава, в якій кількість нових випадків реєстрації хвороби COVID-19 на 100 тисяч населення за останні 14 днів перевищує кількість таких випадків в Україні. Усі прибулі до України з червоної зони зобов'язані або піти на 14 днів на ізоляцію, або впродовж доби здати ПЛР-тест, або приїхати на територію України вже з готовими результатами тестування, зроблених не пізніше, як за 48 годин до моменту перетину кордону. Іноземці при в'їзді повинні мати поліс медичного страхування. В Кабміні нагадали, що перелік держав зі значним поширенням COVID-19 формується Міністерством охорони здоров'я та переглядається кожні 7 днів.